Металістам – покарання, постраждалим – зниження ціни за воду. Зловмисники, які залишили 4 міста Кіровоградщини без води, зізналися у скоєному. Як виявилось, залізні кути на електроопорі високовольтної лінії зрізали двоє світловочан сусідів. Нагадаю, через падіння конструкції відбулося знеструмлення насосних станцій водогону Дніпро-Кіровоград, який подає воду для Знам'янки, Олександрії, Світловодська та Кропивницького. Наразі зловмисників затримали, повідомили представники Нацполіції. Їм загрожує до 3 років тюрми. Жителям постраждалих міст, які внаслідок аварії отримували замість питної води технічну, зроблять перерахунок. Аби в подальшому не допустити подібних ситуацій, очільник області доручив органам місцевої влади, Нацполіції та Обленерго провести обстеження усієї інженерної електромережі області. Також планується докупити техніку по підвозу води. Проводили щоденний моніторинг, відбір якості води, яку ми подавали на минулому тижні. І відповідно до результатів аналізів ми там, де необхідно, проведемо перерахунки. Прошу іще раз звірити годинники між містами, з'ясувати, скільки у нас є наявної техніки для підвезення води. Можливо, її недостатньо, значить потрібно в бюджетах передбачити кошти на те, щоб придбати таку техніку, для того, щоб у нас в питаннях, якщо виникають подібні питання, щоб у нас ситуація не була нештатною.